Мережею шириться бадьора відеозамальовка про механіка-водія американського бронетранспортера М113, прикордонника-добровольця на ім'я Віталій із позивним «Ведмедик». І як вас розуміти? Боєць воює з початку повномасштабного вторгнення. Він виконував бойові завдання на Вовчанському та Куп'янському напрямках. Працював на нідерландській версії броньовика на базі М113, а потім на класичному бетері. Вони дуже чудові, у них наші бійці виживають. Ця машина дуже маневрена, а головне – рятує життя, зазначив «Ведмедик». Знищувати ворога – це класно, наголошує боєць. За словами «Ведмедика», машина настільки виживає, що одного разу така ж М113 спіймала 3 російських птури і при цьому зберегла життя екіпажу. З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних БПАК «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, дякуємо, що долучаєтеся. Слава Україні! Героям слава! Давайте почнемо із вашого Вовчанського напрямку, про те, яка зараз там ситуація. Ну і, звичайно, що цікавить, бо вже бачимо, що на мапі немає оцього окремого острівця. Тобто є на мапі далі оцей окремий острівець із агрегатним заводом, але таке враження, ну, принаймні нам з мапи виглядає, наче трохи зменшується оця біла зона. Фактично та, яка контрольована частково і нашими військами. Чи так воно є насправді? Просимо, власне, про обстановку із перших уст. Я скажу загалом про Харківську область, тому що підрозділ виконує завдання, основний район зосередження – це Глибоке Липці. Але загалом групи працюють по всьому відтинку в разі військової доцільності. Загалом ситуація виглядає так, що сили оборони стабілізували подальше просування противника – не є можливим. Тобто всі позиції залишаються за нами, противник успіху немає. Більше того, силами оборони ведеться системна робота щодо вибиття противника з тих позицій, які йому вдалося зайняти. Під час кожного штурму ми маємо зворотній бій. Тобто противник просто так не відступає і не здається. Скажу більше, що за останній рік повномасштабної війни я не пам'ятаю, на якому відтинку ми б не воювали, що противник добровільно здавався в полон або відступав, стоячи іншої позиції. З кожної позиції ми його вибиваємо. Після вибиття противник завжди проводить зворотні ударно-штурмові дії, тобто намагається накопичити сили для того, щоб вибити сили оборони з тих позицій, які нам вдалося деокупувати. Противник при цьому застосовує все наявне озброєння. Коли ми кажемо «все наявне озброєння», треба викремити декілька засобів, які на поточний момент в противника працюють достатньо інтенсивно і мають суттєву силу ураження як лінії бойового зіткнення, так і прифронтових сил міст. Це як дрони ударного типу дії, так і відповідна авіація противника. Авіація противника застосовує керування авіабомби різної ваги достатньо інтенсивно на всіх відтинках. І об'єктивно противник чітко розуміє і усвідомлює, коли б'є по цивільних містах, мирних містах, до прикладу, місто Харкова, пілот, який знаходиться в кабіні, нажимає ту кнопку пуск, він точно знає, що стріляє по житлових будинках. Відповідно, ситуація щодо присутності ворожої авіації так чи інакше буде вирішена, і я щиро розраховую, що не за горами. Чому так є підстава вважати? Як ви пам'ятаєте, нещодавно був даний дозвіл на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації. І це внесло достатньо суттєві зміни взагалі в характер дій противника, тому що якщо раніше вони казали, що до ленточки все нормально, до ленточки це мається на увазі до лінії державного кордону, вони почували себе відносно в безпеці, розуміли, що можуть бути атаковані тільки українськими дронами, на поточний момент вони можуть бути атаковані високоточною зброєю. Як наслідок, противник вимушений переміщатися, свої сили та засоби додатково ховати, вогневі засоби, ну і, звісно, засоби протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Але, незважаючи на те, що противник переміщає, намагається їх ховати, так чи інакше, меч правосуддя доганяє російського окупанта і в нього на території. Відповідно, оскільки... Дозвольте, я завершу цю думку. Оскільки під ногами окупанта земля почала горіти і на території Російської Федерації, їхнє логістичне плече щодо переходження лінії державного кордону стало довше. А чим довше плече, тим оперативніше ми можемо виявити і прицільно нанести вогневе ураження до того, як ворог прийде до наших позицій. Відповідно, є всі перспективи
казати ствердно, що сили оборони не просто перехопили тактичну ініціативу, а будуть мати тактичні успіхи на полі бою щодо деокупації нашої землі. Я хотів, власне, вас ще по уточненню, пане Юрію, ви бачите це в тому числі в моніторах з неба. А от з землі наш військовий Станіслав Бонятов, от він пише в себе ось таку картину. На Вовчанському напрямку вимушений паритет, піхота з обох сторін виснажена, здебільшого йде боротьба за одні і ті самі позиції. Перевага у російсько-фашистів в кабах та артилерії, з нашої сторони БК на арту стало менше, а витягуємо за допомогою FPV. От так, ось що було станом на вчорашній день ним написано. Чи ви на вашому напрямку так само підтверджуєте це, чи трошки інакша картина? Як я попередньо сказав, КАБи – це є проблема на поточний момент, яка має бути вирішена. Угу. Але що стосується артилерійських пострілів, артилерія стріляє наша достатньо активно. Противник, звісно, буде мати перевагу за рахунок підтримки наших міжнародних партнерів, ми не забезпечуємо, на жаль, паритет пострілу. Тому арта противника переважає об'єктивно. Що стосується застосування FPV-дронів, тут інша ситуація. Тому що за рахунок як державних програм, так і незмінної підтримки української нації, FPV-дронів камікадзе, зокрема, в силах оборони стало в рази більше. Ми маємо на сьогоднішній день один до двох на пріоритетних напрямках. Тобто на один наш дрон противник має всього два. А майстерність застосування, за моїм переконанням, українських пілотів набагато вище, ніж в Російській Федерації. Тому дійсно FPV-дрони – це один з інструментів дуже суттєвого і інтенсивного впливу по ворогу. Що стосується піхотних підрозділів, на жаль, противника, незважаючи на численні втрати, є можливість поповнювати свої втрати в живій силі в піхотних підрозділах, тому бойові дії тривають цілодобово. Так, але, власне, ще дивлюся ще відео з 4 липня, тобто позавчора, колона танків, і от серед них навіть був оцей, як там, цар Мангал, як вони його називають, це район Глибокого, та, Ізбушка. І от їх ну, гарно палять. Тобто вони ще намагаються отакими колонами пробувати пройти? Це окрема взагалі подія. Противник після переходження лінії державного кордону в Харківській області застосував значну кількість легкоброньованої броньованої техніки. Сили оборони об'єктивно за рахунок об'єднаного вогневого впливу, артилерія плюс засоби ПЛА і FPV-дрони спалили та вивели з ладу більшість тої техніки, яка приймала участь в ударно-штурмових діях. Противник перейшов на легкоманеврену техніку, яку застосовує, до прикладу, на Бахмутському відтинку. Це мотоцикли, автівки баги і багато чого іншого. Сили оборони їх палять точно так само вдало, але періодично противник намагається під тиском генералів Російської Федерації, які командують вперед-вперед, намагається застосовувати і легкоброньовану техніку. Цього разу вийшло 4 одиниці, які були успішно знищені за рахунок діяльності декількох підрозділів. Це батальйон «Ахілець», це «Птахи Мадяри» і наші хлопці з самохідного артилерійського дивізіону, які зробили також певні заходи, що допомогли обезрухомити колону. Всю техніку противник на полі бою втратив, як і переважну кількість штурмовиків, що на ній їхала.